За одним столом у журі, за різними у кафе. Саме так проводили час Олена Мозгова та її екс-чоловік Олександр Пономарьов. Поки колишні активно судили конкурсантів, теперішній чоловік Олени, Девід Аксельрот, займався їхньою донечкою Соломією. Ми більшу частину були в басейні, я навчав її плавати, тому що вона рибка, вона дуже любить воду, і її забрати з води неможливо. А Олександр Пономарьов також не забуває про свого 12-річного сина. Напередодні фестивалю він відпочивав із Сашком на Майорці, де підліток вже навчав батька тонкощам керування ютуб-каналом. Зараз стану до вас до камери, розвернуся, знімуся штани і покажу дупу, то це буде мати велику кількість переглядів. Нагадаємо, що розумник синочок у Пономарьова від шлюбу з Вікторією Мартинюк. А от від цивільних стосунків з Оленою Мозговою у Сашка є старша донька Женя. Ну як батько з донькою, соримося, зараз от стадія посварилися. Непрості стосунки Пономарьова з донькою підтвердив і теперішній чоловік Мозгової. Ну там дуже складна ситуація. Те, що Девід коментує його стосунки з рідними, зачепило Пономарьова. Вова! Мене запитали, чи бачив ти останнім часом Сашу з Женєю. Сашу мого? Ну тебе з Женєю. А! На щастя, чоловіки розійшлися